Відкрита трибуна. Чи потрібно легалізувати гральний бізнес в Україні? Ну, я вважаю, що ігорний бізнес в нашій країні, він, наоборот, діє на людей пагубно. Тому що люди дуже багато грошей спускають, а хтось обогатіє, а люди від цього абсолютно нічого не виграють. Тому що, як говориться, це все придумали для того, щоб заробляти гроші, ну ніяк не давати людям виграти, правильно? Так що це нелогічно. Звісно, ні. Чому? Тому що вся молодь туди йде і все те, що є вдома, яка туди виносить. Я думаю, що ні. Я проти цього всього. Я думаю, що потрібно. Чому так? Тому що, щоб комусь приносив доход. Ну, це ж теж, смотря кому він буде доход приносити. Ну, я вважаю, не потрібно. Ну, мені кажется, у нас діти в малому возрасте, це азартні ігри на деньги. Мені кажется, сейчас это не нужно, особенно детям в малом возрасте, которые могут обратить внимание на эти автоматы, на эти казино. Я считаю, это не нужно в Украине сейчас. В каких-то, может, заведениях свыше 18, может, если какие-то, знаете, ограничения по возрасту должны быть. Может быть, если так. Думаю, нет. Ну, потому что много людей тратят непонятно, куда деньги. Лучше бы они в семью шли, я думаю, чем на кого-то. Ну, наверное, да. Поступать будут деньги в бюджет. Да, я считаю, нужно. Нужно, да, потому что молодежь, та й ми пожилі, ну, як-то в ігрі воно як-то інтересно. Я сам багато ігор займаюся, і лото забави всякі, ми всім займаюся. Інтерес який-то. А так би прийшов где-то там поіграти. Це воно нужне, я вважаю. Відкрита трибуна.